Українське радіо Дніпро. Суспільно-політична програма «Тема дня». Про те, що стосується кожного. Вітаю вас, шановні радіослухачі, у прямому ефірі програма «Тема дня» у студії Вікторія Сидоренко. За повідомленням Суспільного мовника UA Дніпро, 16 вересня Жовтоводський водоканал на своєму офіційному сайті зафіксував мор риби у річці Інгулець. Як з'ясувати, від чого загинула риба? Від задухи чи від наявності шкідливих речовин у воді? Сьогодні гість нашого прямого ефіру – це завідувач кафедри водних біоресурсів та аквакультури Дніпровського державного аграрно-економічного університету професор Роман Новіцький. Вітаю вас, пане Романе, у нашій студії. Доброго дня. І на початку нашої програми давайте послухаємо разом з вами, пане Романе, коментар директорки Жовтоводського водоканалу Олени Харитонової. У нас имеется определенная санитарная зона, которая закреплена за нашим объектом. Ми маємо певну санітарну зону, яка закріплена за нами. Цю зону наші працівники щоденно перевіряють. Було виявлено мор риби. Після цього ми запросили нашого спеціаліста. Приїхав головний технолог, зробив фотографії і всі служби ми сповістили. І Дніпропетровську, і Жовтоводську Держпотребслужби. Оскільки вода йде на все наше місто, яке знаходиться у Дніпропетровській області, а забор води йде з Кіровоградської. На сьогоднішній день поки що нічого не можна сказати. Ми зробили це оповіщення, робимо зараз відбір проби. Поки що ніяких змін з якості води не виявлено. Ми робимо зараз відбір проб. Поки що ніяких змінень по якості води ми поки не бачимо. І хочу запитати вас, пане Романе, яким чином і взагалі як можна якнайшвидше дізнатися, встановити причини загибелі риби? Чи можливо це до встановлення аналізів води? Так, дякую за запитання. Справа в тому, що мор риби або замор відбувається достатньо часто. Я не знаю, яка риба загинула. Я думаю, що це, скоріше за все, риби, які доволі чутливі до змін у водному середовищі. Це, мабуть, або товстолобик. За попередніми даними, це товстолобик. Так. Справа в тому, що товстолобик живиться фітопланктоном. Найчастіше синьо-зеленими водоростями. І я почув, що це місце якийсь водозабор. Скоріше за все, коли запускають у систему воду, відкривають шандори, шлюзи, і заходить вода із, наприклад, Дніпра, заходить в річку, і там її відбирають, дуже часто заходить вода, яка довго стояла. І вона вже дуже багато відмерлих решток, дуже багато токсинів виділяються, тим більше, що синьо-зелені водорості виділяють дуже потужні токсини у воду. І товстолобик іде на цю свіжу воду, начебто, і починає споживати. Білий товстолобик в великій кількості їсть ці водорості. І такі факти загибелі саме внаслідок оцього залпового скидання чи залпового попадання води доволі часто відзначаються. Скажіть, будь ласка, ви як фахівець, візьмете рибину, ви можете, мертву рибину, ви можете зрозуміти причину її смерті, чи ні? Чи це потрібні обов'язково якісь лабораторні аналізи, дослідження? Для того, щоб отримати 100% результат, звичайно, треба обов'язково робити лабораторні дослідження. Будь-яка знахідка мертвої риби – це завжди вимагає від нас, іхтіологів, там, іхтіопаразитологів, проводити повністю комплексний відбір проб. Але дуже часто навіть любий фермер може побачити, якщо у нього не починає гинути риба, якщо від задухи риба піднімається до поверхні і починає хапати повітря, у неї широко розкритий рот. І коли вона гине, наприклад, окунь, карась, плітка, то у них дуже широко розщепірені зябра і розкритий широко рот. Зябра, пелюстки зяброві, вкриті білим слизом. Це зразу вказує на те, що риба задихнулася. Якщо риба загинула від токсичного впливу, то достатньо розрізати свіжо померлу рибу і побачити, наприклад, крововиливи, або, наприклад, розкладену печінку, або повністю порушені нирки.
Тобто це можна сказати так на 50%. А скажіть, пане Романе, які можуть бути та скинуті у воду токсини, щоб риба відразу так померла? Це наскільки великий вміст оцих шкідливих речовин має бути? Справа в тому, що дуже часто ми спостерігаємо загибель риби і водних ресурсів. Не тільки риба гине, може загинути раки, які ми не бачимо на поверхні, можуть загинути молюски, водорості, це якщо дуже потужний якийсь токсичний вплив. Зверніть увагу, загибель відбувається завжди після дощів, якщо десь пройшли дощі. Дуже часто відбуваються змиви сільськогосподарських угідь, там, де проходили якісь поливи, якісь мінеральні добавки вносились, іде залпове попадання у воду оцих от речовин дуже активних. І риба це моментально відчуває. Можуть попектись, ну, в лапках, зябри. От, і риба, якщо знаходиться годину, дві-три, вона зразу гине. А скажіть, яка риба першою реагує на забруднення? От першою вона не витримує? Фактично, це така от дуже тендітна риба, яка реагує, це судак. Він моментально гине при перепаді температури, при навіть є такі варіанти, коли достаються браконьєрські сітки, судачок, який попав в сітку і навіть зачепився одним іклом, він не робить спроби втікти, він так і добіє в цій сітці. Дуже часто гинуть окуні, щука. Якщо вже загинув карась, то це вже вплив був дуже потужний. Тобто карась у нас, він як тарган, він виживе навіть під час якоїсь ядерної небезпеки. У нас є думка іхтіолога, завідувача, виконуючого обов'язки завідуючого кафедри загальної біології водних ресурсів, біоресурсів Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара Олега Маренкова. Давайте послухаємо його точку зору. Риба може гинути в декількох випадках. По-перше, це природній процес. Якщо риби дуже багато у водоймі, мало кисню або мало їжі, це для озер, наприклад, характерно, тоді риба може гинути. Це такий варіант. Інший варіант – це зміна температури. Підвищення температури в літній період, коли вода занадто гаряча, то верхні шари також прогріваються, зменшується кількість кисню, риба також може гинути від задухи. Інше – це вже антропогенні фактори, наприклад, якісь там забруднення органічні, технічні, хімічні, які скидуються до водойми, вони негативно впливають на життя риби і також можуть викликати масовий замор. Наприклад, проблема малих річок також пов'язана з цвітінням водойми водоростями або забрудненням, ну, органічними залишками, органічними речовинами, або замуленням, занадто багато донних відкладів, які акумулюють в собі багато органіки, на її розщеплення витрачається кисень, все це також створює умови дефіциту кисню у водоймі і також викликає задуху у риби. Ось такі основні чинники, які зустрічаються. А чому частіше зустрічатися це сталося? Оскільки наразі є проблема заростання, замулення малих річок, заростання, замулення озер, різних ділянок водойм, цвітіння синьо-зеленими водоростями, які влітку продукують велику кількість органіки, а восени починають гинути і виділяти токсичні органічні речовини, вони створюють умови для загибелі риби. Звичайно, це повинна бути лабораторна експертиза, потрібно відбирати воду на аналізи, на хімічні чинники, потрібно відбирати воду на наявність водоростей, потрібно відбирати зразки риби та оглядати саме, як виглядає риба під час загибелі. Якщо в неї, наприклад, там розкриті жабра, зябрні кришки торчать в різні сторони, відкритий рот, вона бліда, зябра бліді, то це була задуха. Якщо на рибах якісь там плями, там рожеві, коричневі, або є сліди ожогів, наприклад, так, то це тоді хімічне забруднення якесь може бути. Звичайно, зразки риби також треба надсилати до експертизи і виявляти вміст токсичних, наприклад, речовин. І, звичайно ж, в час, коли пройшов замор, необхідно визначати вміст кисню у воді, оскільки це перший чинник, який впливає на рибу. Особливо в нічні часи перед світанком, коли саме
дефіцит кисню створюється в водоймі, і водорості ще не починають фотосинтезувати, виділяти кисень, а проходить темнова фаза фотосинтезу, коли самі водорості масово поглинають кисень на рівні з рибами, раками і іншими гідробіонтами. Саме перед світанком може спостерігатися задуха, викликана кислородним дефіцитом. А всі інші види загибелі можуть бути викликані іншими чинниками, в тому числі не виключено якимись збросами, які можуть бути. Це була думка виконуючого обов'язки завідуючого кафедри загальної біології і водних біоресурсів Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара Олега Маренкова. Пане Романе, прокоментуйте, будь ласка, його точку зору. Так, я згодний зі своїм колегою і хотів би ще додати те, що потрібно відрізняти. Бувають задухи риб, наприклад, весняні, бувають зимові. Але знову ж таки, задуха риб – це невистачання кисню, немає як дихати. Так, він правильно розповів про те, що є природні чинники і є антропогенні чинники, тобто те, що опосередковано здійснюється людиною. От я згоден, і ці всі моменти загибелі риб треба обов'язково досліджувати і знати, бо якщо загинув короб – це одне, якщо загинув товстолобик – це може бути трошки інше. І дуже часто загибель риб відбувається саме от наприкінці літа, коли накопичується, нагромаджується у водоймі величезна кількість органіки, величезна кількість відмерлих синьо-зелених водоростей, температурний режим змінюється, і ще й додаються дощі, які змивають полютанти, забруднювачі з полів. Це все викликає такий кумулятивний ефект, і риба гине. Інколи навіть буває, що так, що гине у ставку майже вся риба, що там представлена. Пане Романе, замор риби – це вторинне забруднення ріки. І от такий факт зафіксували Жовтоводський водоканал. Що тепер робить? Як утилізувати цю рибу? Поясніть, будь ласка. Ну, перш за все, треба відреагувати тим, що загиблу рибу обов'язково треба вилучати із водойми. Тому що якщо залишити там 10 кілограм, 20, 30, можливо, нічого й не буде. Але якщо залишити там тонну, 2-3, це буде вторинне біологічне забруднення. І ми отримаємо набагато такі продовжені ефекти. Таку рибу вилучають сачками, знову ж таки, вже особливо після того або під час того, як її досліджують, і вивозять автомобілями, і десь утилізують, або по домовленості з спеціальними фірмами, або десь закопують в могильниках. Скажіть, будь ласка, ваш погляд взагалі на ситуацію цього року. Почастішали замори риби у нас в регіоні в порівнянні з минулим роком? Чи цього року якось Бог милував? Звичайно, я думаю, що Державним агентством рибного господарства ведуться такі факти, знахідки заморів там. Але немає картини загальної, тому що замор риби може бути і в великій водоймі, і він може пройти навіть непоміченим. Риба десь загинула на мілководді, і течією її змило. Все, ми її не побачили. А в невеличких водоймах, особливо які відвідуються людьми, ми моментально бачимо такі зміни. Я би не сказав, що кількість збільшилась, тому що риба теж має якісь процеси і адаптації, і тому подібне. І дуже часто міняється погода. Якщо довго стоїть штіль, довго стоїть жарка погода, то чинник цей впливає на те, що замор може бути на 90%. Якщо погода міняється, з'являється вітерець, з'являється проточність, уже передзаморні явища ми спостерігаємо, а потім вони зникають. Тобто, так от сказати, що на 10% більше чи на 7% більше – це дуже суб'єктивна точка зору. Все залежить від того, побачили ми цей замор, зафіксували, відзначили. Тільки коли ми бачимо документально, ми можемо сказати, так, було 5 тисяч заморів, а стало 19 тисяч. Ну, такого я не побачив. Скажіть, ви були учасником, коли трапився замор риби, і ви це побачили, і потім стали бити тривогу. Тобто у вас були випадки? Ми знаємо, що ви своєрідний, якщо можна так назвати, гуру науки і рибальства. І я думаю, мені цікаво знати, просто були у вас факти такі?
Крім того, що я науковець і я повинен професійно досліджувати рибу, рибні запаси, я ще й рибалка-аматор. І я дуже часто буваю на різних водоймах і інколи навіть консультую фермерів, які мають свої ставки. Справа в тому, що у нас є риби, яких ми спеціально випускаємо у водойми, щоб вони їх чистили. Це, наприклад, товстолобики, це білий амур, які є біомеліорантами, вони вичищають рослинність. Товстолобик теж чистить воду? Так, так. Товстолобик білий, він виїдає величезну кількість фітопланктону. І там, де його дуже багато, товстолобик його переводить в іншу продукцію. Навіть є програми обласні, я думаю, що ми потім розповімо, які і що робляться по цим програмам. І дуже часто буває, що товстолобики, вони дуже такі цікаві риби, вони у нас не розмножуються. Тобто вони повністю залежать від людини. І для того, щоб товстолобики у нас водились і росли великими, 10 кілограм, 15, 20, їх потрібно постійно вносити в природне середовище. Тобто і... штучно людина повинна вивести і мальків запустити, так? Так, так. Є заводи рибоводні, які спеціально вирощують саме зарибок. І випускаємо зарибок товстолобиків. І от весною він живиться фітопланктоном. Їжі хочеться, наприклад, це березень, квітень, він починає активно шукати її, а фітопланктон з'являється тільки в травні. І в цей момент в багатьох ставках відбуваються замори, загибель від голоду товстолобиків. І для того, щоб не було, ми рекомендуємо фермерам підгодовувати цю рибу, додавляти різноманітні субстрати, щоб пасти якісь рослинні, щоб ця риба могла живитися. І, знову ж таки, будь-який рибалка бачить ознаки заморів. Взимку це дуже чітко видно, коли ти робиш лунку, вода затхла, іде запах, і комашки, і букашки всі прям вилазять аж на кригу. Це вже сигнал про те, що треба обов'язково робити багато лунок, робити аерацію води. І тоді задуха буде відступати. Скажіть, будь ласка, ви готуєтеся, ви організатори, готуєтеся до міжнародної конференції іхтіологів. Будь ласка, розкажіть про конференцію, про організацію. І так цікаво, що ми саме представляємо міжнародну організацію, міжнародну конференцію у нашому місті Дніпро. Так, науковці-іхтіологи щороку з 2007 року збираються на такий великий майже конгрес. З'їжджаються люди із 7-8 країн. Обов'язково в цьому році буде представлена Молдова, Білорусь, Україна, Турція, Туреччина, і ми будемо якраз виясняти, які проблеми іхтіології, риби, іхтіопатології у нас в Україні є. Називається ця конференція, це 12-та іхтіологічна міжнародна науково-практична конференція «Сучасні проблеми теоретичної і практичної іхтіології». І відбудеться вона на базі якраз Дніпровського державного аграрно-економічного університету. Вона буде тривати 2 дні, так, ця конференція, і розглядатимуться там маса питань. А скажіть, будь ласка, що ми будемо представляти нашим учасникам, які до нас приїдуть із інших країн? Ну, будь-який науковець обов'язково повинен розповісти, чим він займався цей рік, які в нього дуже цікаві напрямки наукової роботи. Будуть доповіді по загальної ситуації з хворобами риб в Україні. Будуть доповіді по аквакультурі, як вирощується риба в Україні, з яких ми досягли вершини, тому подібне. У нас, наприклад, буде доповідь про те, як допомагати рибі нерестувати, коли у нашому водосховищі обмаль нерестовищ. Ми будемо показувати штучні гнізда. Ми якраз з Олегом Миколаєвичем Маренковим виграли міські гранти на те, щоб зробити такі нерестові гнізда і презентувати для міста, для того, щоб такі гнізда виставлялися десь у воді і допомагали рибі відкладати на таких от захищених місцях свою ікру. Продовжувати життя. Так. Скажіть, ви сказали, риба хворіє. Чим хворіє наша дніпровська риба? Дуже багато хвороб у риби, дуже багато. Фактично, якщо просто перераховувати, їх понад 3-4 десятки хвороб. Навіть є такі хвороби, які називаються, наприклад, лімфосаркома.
Тобто це рак у риби. Чим грязніша вода, водойма, тим більше таких хвороб проявляється. Вони можуть бути паразитарні, вони можуть бути вірусні, вони можуть, риба навіть може хворіти на простуду. І таке буває. Дуже часто рибалки дзвонять і питають, я піймав от таку рибу, а в неї виразки російської язви. Я зразу кажу, що це так звана чума щук, і таку рибу не можна навіть випускати водойму, і треба десь закопати на землі. Хоч як не жалко цю рибу. І навіть на сьогодні... І вживати її не можна. Вживати не рекомендується, тому що до сих пір не визначено, як оці всі хвороби можуть впливати на людський організм. От. Є паразити різноманітні, є екзопаразити, які зовнішні, є внутрішні паразити. Тобто це величезний напрям для того, щоб ми отримували якісну продукцію. Треба, щоб були фахівці. Хочу злякати, може, деяких слухачів. Наприклад, норвезький оселедець, який ми дуже полюбляємо ложити під шубу на Новий рік, сьогодні дуже сильно інвазований паразитами. Інфікований. Ну, так. І це із-за того, що дуже великий промисел його, і він не встигає очиститися, і дуже велике забруднення акваторії, де він мешкає. Таку рибу вживати не можна, так? Чи якось себе можна, убезпечити? Можна вживати. Це паразити, які не являються небезпечними для людини, тобто можна їсти. І, пане Романе, хочу ще у вас запитати, все-таки існує загальнодержавна цільова програма водного господарства та екологічного оздоровлення басейну Дніпра на період до 2021 року. Що, згідно з цією програмою, у нас здійснюється у нашому регіоні? Будь ласка. Крім загальнонаціональної програми, у нас в Дніпропетровській області є ще кілька невеликих програм, які будуть виконуватися фактично до 2022 року і пізніше. Так, по пам'яті можу згадати, що є довгострокова програма по вирішенню екологічних проблем Кривбасу і поліпшенню стану навколишнього природного середовища до 2022 року. Є програма, по якій ми працюємо вже кілька років, зарибнюємо Дніпро, чистимо його за допомогою товстолобиків, риббіомеліорантів. Це Дніпропетровська обласна комплексна програма, стратегія екологічної безпеки та запобігання змінам клімату на 2016-2025 роки. Фактично, там дуже багато позицій. Це і зменшення впливу різноманітних забруднюючих речовин, це і зариблення водойм, це і боротьба з браконьєрством, це і підвищення плинності води, тому що якщо вода стояча, хвороб набагато більше. Дуже багато моментів, і ці програми ви можете знайти на сайтах державної влади, почитати. А останнє зариблення, от ви пам'ятаєте, коли було? Навесні? Якщо ми говоримо про якісь державні програми, то зариблення завжди відбувається або восени, або весною, коли риба найбільш крепка, і вона, якщо влітку зарибляти, найчастіше вона загине. Ми плануємо буквально скоро кілька десятків тонн риб-біомеліорантів випускати в Дніпровське водосховище і Кам'янське водосховище під патронатом, знову ж таки, місцевої влади, під патронатом, ну, нині перейменували, Департаменту екології і природних ресурсів. Тобто це заплановані будуть здійснюватися заходи. Я думаю, що багато громадян побачать, як величезні машини живорибки везуть рибку, випускають. Я думаю, що журналісти обов'язково це знімуть, покажуть. Скажіть, пане Романе, колись давним-давно Дніпро славився осетровими. Чи повернемо ми осетрових до наших дніпрових вод? Цікаво взагалі. Вашу думку, як фахівця, дізнатися? Осетрові риби – це дуже такі унікальні риби, вони релікти, фактично вони не змінилися за кільканадцять мільйонів років зовнішньо. І у нас залишилося в Дніпрі, знову ж таки, якщо говорити тільки про одноіменне місто, то тільки один вид осетрових – це стерлядь. Невеличкий осетрик, який росте 70 сантиметрів у нас, він трапляється в уловах, це червонокнижні всі види, абсолютно. Почали траплятися осетрові в Азовському морі, Чорному морі.
По-перше, є державна програма по відродженню осетрових, і їх почали більше вирощувати, більше випускати в природне середовище. Ну, для того, щоб їм було комфортно у нас, треба, щоб не було забруднень, треба, щоб була плинність, треба, щоб були нерестовища. Я думаю, що відродити не тільки осетрових, а багатьох аборигенних риб – це наша мета. Аборигенних яких це? Аборигенні риби – це ті, які іздавна у нас водились. Це судак. Це, наприклад, краснопірка, це окунь. Ну, у нас водиться судак. Линь, лящ. Але, знову ж таки, ті запаси, тих, які були. Не в тих кількостях. Так, так, так. І коли я працював іще на початку своєї кар'єри молодого науковця, я працював в Українському товаристві мисливців і рибалок. І в 97-98 роках останній раз я бачив, щоб у нас вирощувались личинки, брали ікру ляща, вирощували, випускали в Дніпро. От. Тобто зараз вирощуються товстолобики, короб, карась інколи. От. Але треба брати приклад із закордонних країн, де вирощуються 20-30 видів риб, і всі вони випускаються в свої річки. Я думаю, що ми будемо до цього йти. Дякую вам. Нагадаю, шановні радіослухачі, що сьогодні з вами спілкувався завідувач кафедри водних біоресурсів та аквакультури Дніпровського державного аграрно-економічного університету професор Роман Новіцький. А в ефірі для вас працювали режисер Олександр Сухач і ведуча Вікторія Сидоренко. На все вам добре. До побачення. Суспільно-політична програма «Тема дня». Про те, що стосується кожного.